Zbog poważanej braty i siostry, drogie i poważane korzystalniki katolickiego portalu CatholicBay, serdecznie winszuję wszystkich was z radosnym i zbawczym światem Bożego Narodzenia. Ze światem, kiedy my osobliwym czynem wspominamy tajemnicę Bogu Cielowlenia. Bóg Starego Zapowiedu, Bóg daleki, stał się Bogiem bliskim. I On przyszedł na tę ziemię z człowieczym twarem i z człowieczym sercem. Przyszedł, kap. Показать свою любовь до человека, как этого человека, який отвернулся от Бога, сбавить про свою крыжовую смерть и мертвое повстание. Сегодняшнее свято – это не только традиция. Когда оно будет только традицией, когда мы только будем вспоминать его, когда будем идти в гости один до одного, когда будем только нести подарунки один одному, когда будем пригоршивать елку дома и так далее. Это все добро, но это за мало. И мы можем не зауважить самого важного, что там находится, в этих яслях находится фигурка Иисуса Христа, что мы должны концентрировать свою увагу относно этой фигурки, каля яе, да яе накировывать свой позірк и этим самым разважаць об этой збавчай таємніцы Богу цілоўлення. Калі гэтага не будзе, то, як кажа паслоўе, мы можам з балеі разам з вадою і выкінуць дзіця. А гэтае дзіця, Сын Божы, гэта цэнтр сённяшняга свята. Ісус Христос сёння праз паслугу касцёла, як калісьці Юсаф з Марыяй, ідзе па вуліцах нашых гарадоў, прыходзіць да нашых дамоў і стукае ў дзверы. Стукає у двері наших серців, наших душу, їх треба відчинити. Саме великою бідою буде те, коли йому не знайдеться місце у наших серцях. Тому повне це свято буде те, коли ми відчинимо для Бога, для Його ласки наші двері, двері наших серців, щоб Він там народився, щоб вони сталися Бетлеємом нашого часу. Тоді справжній мир, супокой, згода поміж людьми запанують у нашім громадстві радісних, веселих святів Божого народження. Усім вам, дорогі брати і сестри. Міншую так само і наших братів і сестер православних, які готуються до цього свята, щоб цей останній час адвенту, який вони переживають, справді привів їх з чистими душами до свята Божого народження. Разом з нами святкують так само християни інших віровизнанняў гэтае свята. Іх таксама віншую. Розніца календароў, розніца абрадаў. Гэта не розніца правды нашай веры. Нехай яна стане цэнтрам нашага жыцця. Нехай Ісус Христус, які сёння праз паслугу касцёла прыходзіць на гэтую зямлю, благословіць усім вам на гэтыя святы і ў наступаючым новым 2014 годзе.